возможных уровнях. Крым наш, на этом точка. Продвигать наш порядок денный, нашу инициативу однозначно нужно, потому что если мы думаем о будущем, где Крым будет деоккупирован, без вот этого всего, без этих ритуалов, без этих резолюций, как мне кажется, мы к этой точке деоккупации не придем. Мгм. На данный момент и на первом этапе, и в том числе и существования подобной платформы, очень важен этот дискурс, да, это публичность темы Крыма, поднятие этой темы на трохи дещо вищий порядок денний і не дозволити Російській Федерації скривдити все те, що вона в щоденному режимі всі свої злочини там коїть фактично. Дуже дякую. Чоксагул Насамия-Джапар, первый заместитель министра иностранных дел Украины, была с нами на прямой связи. Сагулнс. Крым включили в повестку дня Генеральной Ассамблеи Организации Объединенных Наций на 75-ю сессию. Как вы это прокомментируете? Что это нам дает? Ну, Крим кожного року питання Крим пов'язані з Кримом включаються до порядку денного. Фактично кожного року, вже кілька років підряд, українська дипломатія досягає того, що приймається резолюція про проблеми з правами людини в Криму. Ну, цього року українська дипломатія, так як, очевидно, в рамках обіцяного президентом Зеленським спроб знайти оцей міжнародний майданчик по Криму, так, розширює свою діяльність, пов'язану з Кримом, з кримською проблематикою в ООН, і намагається розширити кількість питань, які будуть обговорюватися, кількість заходів, які відбудуться. Тобто це спосіб привернення уваги. Є кілька практичних привернення уваги до проблеми, до того, що вона є. Є кілька практичних наслідків такої діяльності. З одного боку, ну, тут неможливо щось приховати або трактувати інакше, ніж сказала пані Джапарова, про те, що ну, дійсно ООНівські резолюції, очевидно, не примусять Росію піти з Криму, але поки кримське питання розглядається в ООН, це і є доти, це і є найкращим доказом того, що вопрос Крима не закритий. Мгм. Це перший наслідок. Другий, оскільки питання Криму не закрите для міжнародної спільноти, це і примушуватиме Росію хоч трошки іноді оглядатися, що вони роблять з людьми там, наскільки жорстко вони себе поводять і так далі. Розуміючи, що раз міжнародна спільнота слідкує, значить треба остерігатися якоїсь реакції, тому що додаткових санкцій, додаткових ускладнень, звичайно, Росія не хотіла. Тобто вона, звичайно, не відмовиться від своєї задачі колонізації Криму. І якісь жорсткі дії Росії щодо кримських татар, щодо інших громадян, ну, напевно, продовжуватимуться, на жаль. Але ось така міжнародна увага – це те, що дозволяє нам дуже швидко привертати увагу до кожного факту порушень прав людини і рятувати таким чином дуже часто життя. Тому що чим більше уваги зосереджено на Криму, чим більше от висвітлення кожного конкретного питання, там, з арештами, затриманнями, обшуками, тим більше шансів, що ці люди ну, не зникнуть, що, ну, зрештою, очевидно, ми не можемо перешкодити Росії у можливості незаконно їх арештовувати, переслідувати і так далі, але принаймні, що ці люди залишаться живі, а з часом, можливо, ми їх зможемо забрати якимось чином в Україну. От вся оця міжнародна активність, вона і спрямована на те, щоб створити певне інформаційне тло навколо кримської проблематики і не дати цьому питанню піти зовсім з порядку денного світової дипломатії. Давайте подробнее обсудим события, которые происходят непосредственно на территории временно оккупированного Крыма. О событиях нам расскажет журналист Роман Спиридонов прямо из Ньюзрума, который с нами сейчас на прямой связи. Рома, привет! Еще раз рассказывай, что там в Крыму сегодня произошло, какие последние новости. Приветствую, Гульсум. События в Крыму самые разнообразные. Там по-прежнему бушует ковид, там проходят суды над политическими узниками, крымскими татарами, которые не признают аннексию Крыма. Их обвиняют в терроризме только за то, что они крымские татары и не признают оккупацию полуострова. Но самое главное, конечно же, это ситуация с водой. Там введен уже третий этап режима водоснабжения. Вода подается по 2 часа утром и по 2 часа вечером. Она течет в трубах ржавая, потому что из-за того, что меняется давление, вся грязь, которая скопилась в старых трубах, попадает в краны к людям. Оккупационные власти пытались исправить ситуацию, установив огромные ее пластиковые емкости на улицах, но, как даже показывают сами пропагандистские каналы, в этих емкостях не всегда есть вода. И в этой ситуации надеяться на то, что
ситуация станет лучше, не приходится, потому что так называемый вице-премьер так называемого правительства, оккупационного правительства Крыма Юрий Гаценюк заявил, что такой режим сохранится до марта. Ситуацию пытаются там исправить разными способами, бурят скважины. Сейчас пытаются искать воду в карстовых слоях, выкачивают все, что только можно, что находится под землей. Естественно, это приводит к засолению, к негодности почвы, к ухудшению качества воды. Используют еще и советскую технологию, которая в свое время очень сильно испортила экологию страны. Перебрасывают реки. Итак, вот в Крыму трубопроводные войска Российской Федерации, там есть и такие, занимаются перекачкой воды из водохранилища под Белогорском в водохранилище Симферополя. Они для этого земляной плотиной перекрыли реку Бию-Карасу, которая находится ниже Белогорского водохранилища. Создали пруд, из этого пруда качают воду на Симферополь. Но раньше эта вода шла на Феодосию и Судак, и снабжала феодосийцев и судакчан водой. Ну и в результате сама река превратилась в тонкий ручеек и фактически исчезла. Там рассматриваются какие-то глобальные планы по созданию грозовых облаков, какие-то прожекты по созданию перекачки воды из Краснодарского края, план по трубопроводу из южного региона России в Крым или опреснение морской воды. Но сами же россияне посчитали, что это миллиардные проекты. И это не очень эффективно. И не совсем по карману российскому бюджету, что это очень дорого. И что ситуацию без возобновления воды из Северо-Крымского канала вряд ли удастся решить. Потому что сейчас как раз засушливый период, дождей нет, водохранилища почти полностью обмелели. И в связи с этим они предпринимают попытки выйти как-то на международное сообщество. Как мы уже говорили, бывшая прокурорша Крыма, она не депутат Госдумы от России Наталья Поклонская, даже обращалась в ООН к комиссару по делам по правам человека. Якобы там с ней пошли на контакт. Это потом, конечно, была информация опровержена. Единственное, что заявили в комиссариате ООН по правам человека, о том, что все-таки ответственность за водоснабжение крымчан несет, как и Россия, вернее, Россия в первую очередь, как страна-оккупант, которая должна обеспечивать людей, которые находятся на захваченной территории, но и Украина, которая по международному законодательству в случае экстренной ситуации должна тоже обеспечивать граждан, живущих на своей земле. Но пока пока удается лишь заниматься пропагандой и призывать крымчан экономить воду. При этом предлагая рецепты, которые выглядят даже очень комично. Вот так в эфире своих телеканалов они рассказывают, что нужно не включать на полную мощность стиральные машинки, нужно починить краны, которые капают, это сэкономит. Там они даже посчитали количество литров воды, которые можно будет сэкономить. Самый смешной рецепт, на мой взгляд, предложила так называемая глава администрации Симферополя Елена Проценко, которая рассказала, что для того, чтобы экономить воду, нужно ходить на работу и не готовить дома. И привела свой пример, что она в 6 утра встает, принимает душ, уходит на работу, приходит поздно вечером, ложится спать и работает по выходным. Ну, вот в такой ситуации оказались сейчас крымчане. Рома, и еще вот что я хотела тебя спросить. Насколько мне известно, сегодня наша съемочная группа побывала у экс-политического заключенного Владимира Балуха, которого накануне избили. Что удалось узнать нам о состоянии его здоровья? Очень коротко, если можно. Ну, сразу хочу сказать, что это немного странная ситуация. Да, нам удалось узнать, что состояние Владимира Балуха стабильно тяжелое. Он на искусственной вентиляции легких и без сознания. У него черепно-мозговая травма, перелом ключицы и руки. Но информация эта исходит не от врачей, а от активистов и от народного депутата Ирины Геращенко. Она это комментирует у себя на странице Facebook, фактически отказываясь от интервью с журналистами. Сегодня наша съемочная группа действительно приехала в больницу. Как нам было известно, там находился и главврач, и Ирина Геращенко. Но получить их комментарии нам не удалось. Наша группа там съемочная была не одна, там был еще и 5-й канал. Но, тем не менее, к журналистам
они не вышли. Даже была такая ситуация, когда вышел врач и сказал, что если наши журналисты не покинут территорию больницы, то они вызовут полицию. Поэтому почему до сих пор нет официального комментария о состоянии здоровья Владимира Балуха, нам не очень понятно. Известно, что полиция расследует, возбудила уголовное дело, расследует эту ситуацию. Известно, по словам даже Евгения Панова, который устно нашему журналисту вкратце рассказал, как могло это все произойти вечером, когда 7 числа Владимир Балух вместе с побратимами отмечали свою годовщину освобождения в гидропарке. Вот по его словам, Владимир Балух ушел поздно вечером из этой компании, ничего не предвещало беды. А найден был уже 8 числа утром в таком состоянии. Полиция говорит, что его нашли без кредитной карты, без телефона, и в таком состоянии его доставили в больницу. Мы надеемся, что все-таки власти как-то отреагируют на это резонансное событие, на это преступление и дадут официальный комментарий. На это надеются и активисты, которые завтра собираются в 10 утра к зданию Министерства внутренних дел. Они призывают всех неравнодушных к судьбе Владимира Балуха, к его здоровью, к его судьбе, прийти к Министерству внутренних дел и потребовать тщательного и быстрого расследования, чтобы те, кто виноват в избиении Владимира Балуха, были наказаны. Гульсум. Спасибо. Это был Роман Спиридонов, журналист, с нами прямо из Ньюзрума и рассказал самые последние новости, которые появились в информационной повестке. Богдан, что думаете относительно избиения Владимира Балуха? Видите ли вы в этом какой-то политический подтекст? Ну, перш за все, мені дуже шкода, і немає нічого хорошого, коли з людиною поводяться таким чином, коли хтось страждає, коли відбуваються напади. Хто б це не був, тим більше Володимир Балух, людина, яка, звичайно, заслуговує на більше уваги і на кращу долю. Мені шкода, що це відбулося, але відповіді всі, які очікуються, може дати тільки слідство. Ретельне слідство і швидке слідство, як сьогодні от було з Ньюзруму заявлено, це не завжди одне й те саме. Воно іноді заважає одному самому, але, звичайно, поліція повинна дати відповіді максимально, які можна знайти, що сталося, хто винен, затримати і, звичайно, пізніше правосуддя повинно покарати тих, хто вчинив напад, на кого б це не був вчинений, але і на це, відповідно, теж. Мене трошки дивує, на яких підставах. Я розумію, чому там головний лікар чи лікар відмовляється обговорювати діагнози і стан своїх клієнтів з журналістами, але для мене абсолютно незрозуміло, чому тоді це обговорюється з народними депутатами. Ось це вже політика. І це дуже негарно. Це, в принципі, ця гра на стражданнях чиїхось політична, вона не робить честь. И про воду еще нам рассказывал наш журналист Роман. Действительно, на территории временно оккупированного Крыма сейчас очень сложная складывается ситуация с наполняемостью водохранилищ. Засуха в Крыму. Как вы думаете, на что сегодня может пойти Кремль, на что может пойти Путин ради восстановления водоснабжения и решения вообще вопроса воды в Крыму? Вони зараз активно думають, що вони можуть собі дозволити, що зробити. В зв'язку з цим пов'язані, скажімо, і спекуляції, і вкидування в інформаційний простір України і тем можливого наступу з Криму, скажімо, в сторону Дніпра, так, для захоплення, саме ми розуміємо, каналу, який постачає воду. І саме з цим пов'язано, я так думаю, підкидування у вищі ешелони української влади цієї теми через, очевидно, агентів впливу, через якісь інформаційні операції. Ця тема мусується час від часу, спливають то один, то інший посадовець в Україні висловлюється на тему, яка, в принципі, обговорена і цілком зрозуміла. Ніхто не відмовляється від того, що Україна несе відповідальність за свою територію, і Крим є українською територією. І, звичайно, ми готові вирішити це питання, щойно Крим повернеться під українську юрисдикцію. На момент окупації ми зобов'язані вести переговори з Російською Федерацією з питань прав людини на окупованих територіях. Ми, звичайно, готові до цього діалогу, але, на жаль, до цього діалогу не готова Росія. Ось тому, очевидно, вони шукають, поки що не готові
і звернення різні Поклонської, наскільки я можу судити з відкритих джерел російських, викликали великий переполох в Москві, тому що це так чи інакше є відхід від політики вопрос Крима закрит, тобто це є визнання того, що питання не закрите, що очевидно, значить, треба співпрацювати з Україною, отже, Україна має якийсь вплив, отже, це українська територія і так далі, і так далі. Тобто, тим чином Поклонська висікла оцю політику невизнання несправедливості окупації з боку Росії. Але Росія повинна зробити крок, тобто вона повинна звернутися хоча б до України. І я думаю, щойно ми домовимось про те, що питання Криму не закрите, можна буде вирішувати багато інших питань. Но они же, видите, оккупанты апеллируют к международным организациям, к Организации Объединенных Наций. Дивіться, и пытаются это преподнести как гуманитарную катастрофу. Була дуже непрофесійна спроба, наскільки я розумію, з оцінок самих же тепер російських експертів, чинити тиск на Україну. Ну, какая вот наша чіткая позиція по этому? Дивіться, позиція дуже проста. Тобто ми, звичайно ж, вимагаємо дотримання прав людини Росії в Криму. Ми не заважаємо Росії вирішити питання з постачанням води в Крим. Вони можуть звернутися до нас з цим питанням. Це не обов'язково поставки, скажімо, каналом води. Ми можемо домовитись за певних обставин. Я гіпотетично зараз говорю. Наприклад, Збройні сили могли би цистернами возити туди України. Або департамент надзвичайних ситуацій міг би провести операцію рятувальну і поставляти воду питтєву для українців, для громадян своїх, які живуть. Тобто є багато способів полегшити страждання мирного населення. Інша справа, що Росію це не цікавить. Тому ми не можемо приступити, ми не можемо виконати фактично свої зобов'язання у цій сфері через те, що Росія фактично не йде на будь-який діалог. Нам треба почати говорити про те, що сталося в Криму з Росією, і це розкриє можливість для пошуку способу врегулювання питань. Я зовсім не говорю про поставки води через канал Кримський, звичайно, тобто це значно складніше питання. Даже якщо цистернами, як ми можемо контролювати, куди уйде ця вода? Ми можемо її туди завозити. Ну, а чому ні? Тобто, якщо вже так росіянам потрібно рятувати людей, якщо вже з точки зору сенатора Російської Федерації настільки... Вони ж возять гуманітарні конвої на Донбас. Ми можемо возити гуманітарні водяні конвої на територію Автономної Республіки Крим. Чому ні? Ну, нам же как-то нужно будет с ними договариваться и составлять какой-то документ. Треба, нехай звернуться, нехай почнуть з нами говорити про те, що вони не можуть забезпечити Крим, нехай визнають незаконність окупації Криму, і ми почнемо, я думаю, що це відкриє багато дверей для можливості співпраці, якщо ми зрозуміємо, що Росія готова обговорювати питання статусу Криму, незважаючи на те, як довго будуть тривати ці переговори. Тому тут абсолютно м'яч на полі Росії. Тобто це поки що це дуже невдалі, непрофесійні спроби у виконанні дуже непрофесійної людини і зовсім не дипломата, не міжнародника Поклонської чинити тиск міжнародний на Україну. Він, як бачите, абсолютно не виправдав себе, оскільки фактично показав, так, що і те, що Росія не може без України утримувати Крим, те, що ми розуміли завжди, і те, що питання Криму не закрито, і так далі, і так далі, і так далі. Давайте почекаємо, тобто, можливо, вони дозріють на якомусь етапі говорити з нами про Крим серйозно. Давайте перейдем к следующим не менее важным новостям, к международным новостям. Канцлер Германии Ангела Меркель считает, что решение о Северном потоке после отравления российского оппозиционера Алексея Навального должен принять Европейский Союз, а не она одна Германия. Так считает канцлер Ангела Меркель. Давайте послушаем ее цитату. Однак слід також уважно прислухатися до того, що говорять партнери з ЄС. Необхідна тісна координація. Наступний крок за Росією. Тоді ЄС повинен прийняти спільне рішення. А вот позиция Польши более категорична. Отравление Навального и события в Беларуси там считают последним тревожным сигналом, после которого Германия должна остановить строительство Северного потока-2. Об этом заявил премьер-министр Польши Матеуш Моровецкий в интервью Bloomberg. Давайте послушаем его прямую речь. Олексій Навальний – дуже сумний приклад того, як Росія поводиться зі своїми громадянами та лідерами опозиції. Це має бути не тільки суворо засуджено, повинні бути санкції. Чуючи, що говорять лідери у Німеччині, наприклад, Аннегрет Крамп-Каренбауер, Армін Лашет чи Фрідріх Мерц, я думаю, що люди, які приймають рішення, змінять свої рішення.
отравления Навального страны G7 также призвали Россию срочно пояснить, кто ответственный за отравление оппозиционера, и проследить, чтобы ответственные ответили за это преступление. А вот Франция вовсе решила отложить с Россией переговоры о сотрудничестве в сфере безопасности. В Москву на переговоры они планировали прилететь 17 сентября. Как вы считаете, может ли Германия поступиться своими экономическими выгодами ради гуманитарных ценностей в связи с отравлением Алексея Навального? Дивіться, ну там же ж ситуація значно складніша, ніж ми говоримо Німеччина, але газопровод будував не федеральний уряд. Федеральний уряд причетний лише до видачі певних дозволів, але газопровід будувався приватними корпораціями. І на сьогодні вже це будівництво вже припинене. Припинено не через рішення уряду Німеччини, який зробив усе можливе. Рішення Європейського Союзу всі були. Про те, що цей, фактично не просто цей газопровод. Тобто були рішення, які говорили про, скажімо, є в Європейському Союзі існують рішення, які говорять про недоцільність будівництва газопроводів, багатьох газопроводів від одного постачальника. Таким чином, тобто це політика уникнення залежності від одного джерела постачання. А Німеччина зробила все можливе, щоб цей газопровід, уряд, чим він займався, не підпадав під дію цих обмежень. Але на сьогодні ефективно припинено будівництво, припинено через американські санкції. І, можливо, це прозвучить трохи цинічно, але мені здається, що Ангела Меркель вже просто використовує ситуацію з Навальним як пас для того, щоб поставити крапку на цьому питанні. Мені здається, що німці це зроблять. Тому що, це вже Північний потік-2, це вже таки перетворилося на чемодан без ручки, який важко нести неможливо і жалко кинути. Газпрома немає можливости добудувати це самостійно. Вот эксперты говорят, что у них есть некоторые суда, которые, если переоборудовать, то они способны достроить. Если бы ДКБ, то есть если бы дощ пошел, то, может, и воды в Криму не надо було б з України просити. Це все гіпотетичні ситуації. Росія не має ніяких потужностей. Всі ці ігри з кораблями, які там десь перекидуються з Владивостока в Калінінград, це не більше, ніж така бурна імітація діяльності, імітація бурної діяльності. Будувалося все це не російськими потужностями, будувалося все це закордонними компаніями, які не хочуть американських санкцій. Тому на цьому треба поставити якусь крапку. Тут, очевидно, дуже важко поставити кому, тому що ця труба лежить під водою. Ясно, що вона занепадає, вона приходить технічно, деградує, тобто приходить в негодний стан. Тому, очевидно, треба буде прийняти якісь рішення. Я думаю, що от якраз ситуація з Навальним, це просто буде тло, на якому це питання буде в Німеччині, я сподіваюся, буде вирішене остаточно, закрите. То есть вероятность того, что Северный поток-2 превратится в такую индустриальную руину на дне Балтийского моря, очень высокая. Так це зараз відбувається. Він не будується, не експлуатується. Зрозуміло, що труба, яка лежить на дні і в ній немає газу і так далі, тобто вона псується, це само собою. І більше того, це величезні збитки, оскільки вкладені величезні гроші, які не дають прибутку. Що це означає для України? Для нас це трошки послаблює тиск на нас, пов'язаний з можливістю обходу нашої території для транзиту газу в Європу. Я б не дуже радів би з цього приводу. Фактично, ми вирішили в минулому році на тлі розгортання оцих проблем з добудовою Північного потоку-2, росіяни пішли на угоду з Україною про транзит свого газу через нашу територію, пішли навіть на те, що у нас тепер в договірному порядку закріплений принцип «качай або плати». Тобто навіть якщо росіяни не будуть качати транзитом газ через українську газотранспортну систему, вони будуть платити. Фактично будуть надавати той обсяг газу, який потрібен був би для прокачки якихось інших обсягів. Тому ми, в принципі, на сьогодні питання для себе закрили. Ми маємо якийсь прибуток від транспортування російського газу. Ми бачимо, що в обхід території України можливості транспортувати не зростають у Росії. Отже, це дещо покращує перспективну ситуацію з транзитом російського газу. Але, враховуючи стан відносин з Росією, її агресивність, те, що, в принципі, агресивність її зовнішньої політики не спадає, я би не робив ставку на довгострокову цю можливість. Думаю, що Росія так чи інакше шукатиме можливість використовувати транзит газу українською територією як важіль впливу тиску на нашу країну. Политолог Сергей Таран с нами сейчас на прямой связи. Сергей, здравствуйте.
Вітаю вас. Да, витаю. Ну вот мы сейчас говорим о Северном потоке-2. Как вы считаете, отравление Алексея Навального, российского оппозиционера, каким-то образом повлияет на завершение строительства Северного потока? Закончит его, нет? Фундаментальним чином ні. Просто насправді це ж питання геополітики. Коли ми говоримо про енергоносії і торгівлю енергоносіями, ми навряд чи тут маємо на увазі якісь особисті інтереси чи навіть такі от ганебні речі, які відбуваються з Навальним. Насамперед держави думають про свої національні інтереси. І саме тому Північний поток-2 дуже серйозно блокувався Сполученими Штатами, які вбачали загрозу своїм національним інтересам те, що Росія буде постачати газ в Європу. А з іншого боку, німці вважали, що національні інтереси можуть бути другорядними порівняно з питаннями економічними, тому що і так Німеччина є частиною НАТО, і вони дуже довго готові були до того, щоб будувати цей газогін. Але внаслідок американських санкцій і тиску цей газогін, по суті, закривається. Навальний – це такий дуже гарний привід для того, щоб за це закрити красиво. Якби Росія могла сама добудувати цей газогін, вони б давно це вже зробили. Їм би не були потрібні жодні рішення. Але вони це не можуть зробити. І вже подивіться, пройшло скільки часу, а ніяких заяв з боку російського боку щодо відновлення і завершення добудови цього газогону не чути. І не буде чути, тому що він, по суті, на сьогодні завершується. І я думаю, що перспектива постачань газу в Європу залежить не від газогону, а від політичних, навіть геополітичних речей. Для того, щоб бути надійним постачальником енергоносіїв в Європейський Союз, для цього Росії треба змінити свою зовнішню політику. А вона її, на жаль, не міняє. Вона продовжує демонструвати агресивність, ревізіонізм. І в таких умовах в останні років 10 в Європейському Союзі була взята політика на диверсифікацію постачання енергоносіїв до Європи і поступову відмову від російських енергоносіїв. Ну, тобто Росія може постачати трошки там нафти чи газу, але це не є критичним. От я думаю, що для нас це має бути гарним уроком, тому що дуже часто у нас говорять про те, що головне економіка, що головне це от відновити якісь економічні зв'язки з Російською Федерацією, бо це приносить прибутки. І дуже часто це чуєш від політиків, які абсолютно не розуміють або не хочуть розуміти, що таке питання національної безпеки. От якраз нам, дивлячись на те, що відбувається в Європі, треба робити свої висновки і розуміти, що має бути справжнім пріоритетом у зовнішній політиці. Как вы считаете, из-за отравления российского оппозиционера Алексея Навального, кроме Северного потока-2, западный мир готов предпринять какие-то санкционные меры в отношении России? Не думаю, що це будуть якісь загальні санкції. Ну, проти Росії вже і так достатньо серйозні санкції. Я думаю, що Навальний – це не є привід, який дозволить там Сполученим Штатам чи країнам Заходу запровадити такі санкції, які там обрушать російську економіку. Так само, як ці санкції, які вони запроваджують у зв'язку з агресією в Україну, вони носять такий обмежувальний характер. Вони стримують Росію, але жодним чином не розвалюють. Я не думаю, що справа Навального якимось чином вплине. Про що нам зараз треба думати? От зараз, це дуже важливо. Про те, щоб ми на всіх міжнародних майданчиках говорили про порушення суверенітету України і про те, що якщо Захід не буде вживати заходів санкційного тиску на Росію, а буде продовжувати толерувати цю політику або зменшувати ці санкції, то тоді лихо, російське лихо прийде і в Європу. От я останнім часом цього не чую. Знаєте чому? Тому що в останні 1,5 року приходом Зеленського на всіх переговорних майданчиках представники України постійно говорять ні, не про те, що Росія має зробити, а про те, що має зробити Україна. І от в Мінській групі ми чуємо від тих людей, які призначені Зеленським, від Кравчука і від Кокіна слова, що Україна має подумати про вибори на окупованих територіях, Україна має думати про амністію, Україна має дати особливий статус Донбасу, причому навіть на окупованій частині, про що говорить Кокін. Спасибо, І от коли мы просто уже отходим от... що Україна має робити, це зовсім змінює дискурс. Ми маємо говорити, що Росія має зробити. Спасибо большое. Сергей Таран, политолог, был с нами на прямой связи. Богдан, я вам предлагаю перейти к следующей теме. К Беларуси. Там, к сожалению, события не очень утешительные. Белорусские оппозиционеры, как стало нам известно,
Вчера еще Антон Родненков и Иван Кравцов, которых накануне заставили пересечь границу с Украиной, в Киеве дали пресс-конференцию, вы наверняка также видели, где они рассказали, как после ареста в Минске несколько часов провели с черными мешками на голове, их возили по милиции, в департамент финансовых расследований и всячески на них давили и вынудили записать вот видеообращение, которое мы видели. Давайте сейчас просто послушаем их прямую речь. Было слышно, что ее ведут силой, что она сопротивляется. Ее насильно затолкали на заднее сиденье. Причем предварительно в заднем сиденье был включен режим, что изнутри двери не открываются. Ее затолкали, закрыли. Она не могла выйти, она кричала, что она никуда не поедет. Как только она оказалась в машине и увидела впереди свой паспорт, она сразу же взяла свой паспорт и порвала его на много мелких кусочков. Эти кусочки она взяла и пожмякала и выкинула в окно неизвестным молодым людям, которые окружали машину. После этого она открыла окно и вышла через заднее окно задних дверей и пошла в сторону белорусской границы. Что, на ваш взгляд, сегодня происходит в Беларуси? Ну, те, що відбувається і в Криму. Просто режим, який абсолютно однаковий, що білоруський, що російський, зачищає поле від інакомислячих. Ну, характер цих інакомислячих, звичайно, різний, тому що в Криму ми маємо справу з лояльними громадянами України. В Білорусі режим бореться зі своїми громадянами, але бореться тими ж самими методами. Масові репресії, залякування, гноблення. Ми пережили це під час останньої революції. Для нас всі ці прийоми зрозумілі, тобто системне залякування, системні утиски людей прокликані фактично припинити акції протесту, які відбуваються по країні. І ми бачимо, що особливо ретельно працюють з лідерами опозиції. Про це багато говорили, що у білоруського протесту немає одного лідера. Нічого, бачите, Лукашенко справляється із багатьма. Тобто когось викинули в Литву, насильно випхали, когось в Польщу, когось в Москву, когось спробували в Україну. Я дуже радий, до речі, що в Україні була реакція і міністра закордонних справ, і була реакція і заступника міністра внутрішніх справ, про те, що ми назвали це речі своїми іменами, це провокації на кордоні. Тобто одна справа, що, звичайно, ми не можемо і не будемо залишатися німими, коли в сусідній країні настільки масово порушуються права людини. Ми будемо в силу можливостей, ресурсів не тільки виявляти солідарність, але й захищати цих людей. А інша справа, що, звичайно, ми не повинні дозволяти такі ганебні провокації на своєму кордоні, оскільки рано чи пізно така провокація може бути використана Білоруссю і для ускладнення двосторонніх відносин, для якихось уже силових операцій, для причин, скажімо так, або пред'явлення якихось претензій, або і вторгнення на нашу територію. Тому дуже добре, що Україна відреагувала на це, відреагувала дипломатичним демаршем. Це правильно. Ми не повинні робити вигляд, що нічого не відбувається. Украина же еще пока не определилась. Мы признаем результаты выборов или не признаем? Дивіться, абсолютно точно Україна визначилася з тим, що в сусідній країні на виборах відбулися масові порушення, які не дозволяють встановити легітимний результат. Ми маємо в зв'язку з цим звернення і усні заяви нашого президента про те, що він вважає, що у цих умовах, звичайно, було б краще проведення виборів. Це ніщо інше, як м'яка форма заяви про невизнання. Тобто є невизнання виборчого процесу як такий, що дозволяє провести вибори, дозволяє встановити результати. І є заяви, тільки вони сформульовані в український спосіб, враховуючи, що в нас є теж якісь свої інтереси в Білорусі, і якісь фрази ми намагаємось вимовляти більш дипломатично. Але сумніву у позиції України не залишає ні в кого. В тому числі ви можете по заявам Лукашенка почути, що він цілком зрозумів правильно позицію України. І він дуже розгніваний, і він дуже розчарований. Він вважав, що ми чомусь повинні закривати очі на те, що він робить своїм народом. Беларусь с нами сейчас на прямой связи. Олена Живоглот, активістка товариства «Чесні люди» з нами зараз на прямому зв'язку. Вітаю вас, пані Олено.
Добрый день, Виктор. Расскажите последние новости, что у вас там сейчас происходит. Нам вот стало известно, что сейчас Колесниковой шьют статью «Госизмена». Расскажите подробнее. Все так. Честно говоря, о том, что шьют Колесниковой, мы тоже узнаем из новостей. То есть нет никакой прямой связи с нами сейчас, нам не сообщают в прямом порядке. Вот, поэтому, в принципе, мы наблюдаем точно так же из медиа, да, какая информация вываливается. Важный момент. Я не сотрудник штаба Бабарика, либо партии, либо Координационного совета. Я представляю не политическую организацию «Честные люди». Это сообщество волонтерское, которое имело перед собой задачу обеспечить прозрачность подсчета выборов, подготовить независимых наблюдателей. Собственно, перед выборами мы выехали в Украину для того, чтобы подготовить отчет о фальсификациях. Мы его успешно подготовили, опубликовали. Ну и сейчас возвращаться, не сейчас, а ранее, да, через 5 дней после выборов мы поняли, что уже небезопасно, наверное, так. Вот. А где Марк Захаров? Сегодня стало известно, что он перестал выходить на связь. Есть какая-то информация? К сожалению, у меня лично нет, и последние 2 часа не обновляла статус. Возможно, она появилась, но не могу прокомментировать. Как бы вы вообще в целом прокомментировали ситуацию сегодня в Беларуси? Уже почти скоро будет месяц, как люди традиционные каждое воскресенье не только выходят на протестные акции. Чего вы ждете, чего требуете? Только по поводу последней ремарки. Максим Знак, возможно, вы хотели упомянуть про Максима Знака, но не уверена, да? Правильно ли записали фамилию? Да, извините. Да, о Максиме Знаке. О Максиме Знаке на текущий момент тоже информации нет. Максим Знак — представитель Координационного совета. Значит, что можно прокомментировать по поводу того, зачем люди выходят на марши? Это мирные протесты, люди хотят быть услышанными, люди хотят внимание к проблемам обратить действующего президента, хотят признания легитимного президента и перевыборов. Наверное, вот так. Мгм. Спасибо большое. И я еще раз хочу уточнить, извиниться, я ошиблась с фамилией и именем, да? Максим Знак. С ним пока что никакой информации по его местонахождению пока что у вас нет, правильно? И вообще, в принципе, с утра вот... Мгм. С утра он исчез, да, в штабе Виктора Бабарика, где Координационный совет находился, представители. Его забрали, телефон отключен. Сейчас мы не знаем, что происходит. Момент информации у меня последний час. Не обновляла ее, сразу к вам вышла на созвон. Но, в принципе, думаю, что не поменялось. Как вы думаете, может ли быть такое, что мы его увидим где-то на территории либо нашей страны, Украины, либо Литвы, Польши, как, впрочем, это было и с другими оппозиционерами и членами Координационного совета? Не исключено. Максим знает, что здесь есть команда уже, которая готова встретить, но у нас есть яркий, хороший опыт, я называю это хорошим опытом, Марии Колесниковой. И, может быть, этот финт, назовем это так, и эта успешная попытка остаться в правовом поле будет повторена не только за Марией Колесниковой и Максимом. Да? Спасибо вам большое. Олена Живоглот, активістка товариства «Чесні люди», була з нами на прямому зв'язку прямо из Минска. Спасибо, благодарю. Вот у нас буквально остается 3-4 минутки до завершения нашего эфира. Вот как вы думаете, удастся ли Лукашенко сохраниться на посту президента Беларуси? Как будет действовать в данном случае Путин? Дивіться, у нас, коли зараз говорять про загрозу поглинання, там, що втрати незалежності Білорусі, от всі чомусь, ну, як правило, говорять про військові якісь методи, так? Насправді ми бачимо, що гібридна анексія Білорусі вже розпочалась. Це, скажімо, ця армія, яких висадили телевізійників, які вже, скажімо, так розумію, як штрейкбрехери там десь заміняють або вчать білорусів, які, ну, погано вміють брехати своєму народу. Значить, вони зараз їх вчать, як це робити краще. Це якісь радники, яких, я так розумію, висадили в силові структури і так далі. Тобто, ну, це до того, що присутність Росії і так величезна. Росія через бізнес контролює величезну частину економіки, через, скажімо, ціни на газ, на нафту контролює величезну. Да, фактично все в Білорусі контролює Російська Федерація. Тому
от у цих невійськових формах анексія вже розпочалась. І саме оце не дає мені підстави прогнозувати, що Лукашенко збережеться. Він теоретично, у нього є можливість розправитися зі своїм народом. Це, трохи вже, мені здається, сошедший з ума немолодий чоловік, в якого, рука підніметься придушувати, пускати кров просто безневинним людям. Він це вже робив, власне кажучи, і його пси всі ці відчули запах крові. І люди, звичайно, оскільки протест продовжується, і ми пам'ятаємо, як у нас це відбувалось, так, місяць можна ходити, стрибати, співати і так далі, а далі, накоплюється злоба, і злоба іноді пов'язана з цим відчуттям того, що ти не бачиш без виходу, так, і все це відчувають зараз білоруси, тому там можуть бути достатньо, на жаль, не можна відкинути можливість якихось кривавих сценаріїв, які дозволять подавити чи в страху, чи в крові це повстання народне, але от уже у формі навіть у тій напівнезалежного диктатора, президента, який він був до виборів, він уже не залишиться. Навіть якщо він номінально зберігатиме ще якийсь час посаду, фактично процес поглинання Білорусі не просто почався, він почався давно. Він зараз вступив у завершальну стадію, яка буде тривати стільки, скільки це буде росіянам потрібно, а не Лукашенку. А росіяни будуть прораховуватися, звичайно, там і з точки зору міжнародної реакції, і з точки зору своєї економіки, і так далі, і так далі, і так далі. Але, ось Лукашенко не збережеться в тому вигляді. Я це спеціально кажу, тому що в Україні дуже багато оглядачів, я хочу на цьому наголосити, підкреслюють, от нам би було б вигідніше, щоб Лукашенко залишився. Ні. Я думаю, що це один з найгірших варіантів. Спасибо большое. Богдан Еременко, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», был гостем нашей студии. Но я вынуждена завершать, к сожалению, информационно-аналитическую программу «Бугуня». Но не отключайтесь. Буквально через 5 минут эфир телеканала АТР продолжает программа «Прайм» с Айдаром Муртабаевым. Коршкевичем.